кажуть, маскувальні сітки. І треба, щоб 60% сітки було заплетено. Край сітки оплітається до того, щоб вона була міцна, щоб набривались краї. А потім ще за край причіпляються такі, ми їх називаємо, вуха, щоб було зручно надягати там на техніку. А ще кікімори для наших військових. На рамку натягується сітка і набираються вузликами, зав'язуються ниточки. Ниточки з мішковини, в залежності від сезону, підбираємо кольори для наших хлопців, для захисту. Молимося в кожному вузлику молитва. Пані Ірина – волонтери ще з 2014 року. Тоді зустріла війну у рідному Іловайську. З чоловіком почали допомагати українським військовим. Готували їжу. Та потім, вже коли переїхала до Покровська, я сама пішла в госпіталь і сказала, що не можу сидіти, знаючи, як це воно все, і просто попросила, щоб мені дозволили допомагати. І так 2,5 роки. Допомагає ЗСУ у Дніпрі і пан Микола. Він з Сєвєродонецька. Благодійністю займається вже зо 5 років. Зараз ми волонтеримо 7 днів на тиждень. Поки в мене є сили і є бажання, то я працюю. Тобто, ось і все, я допомагаю нашій країні. Нині Ірина і Микола пліч-опліч працюють у волонтерському центрі Дніпра. Плетуть маскувальні сітки, а ще шиють шапки, балаклави, бафи та дощовики, каже співзасновниця благодійного фонду Катерина. Збирати речі хлопцям, які необхідні для побуту там. Тобто це стройматеріали, це газові там грілки, це буржуйки, ну все, що потрібно безпосередньо там. Неважливо, чим саме ти будеш допомагати, але головне бажання, щоб стати волонтером, треба мати бажання допомагати. Благодійний фонд працює з серпня 2022 року. Тут з півсотні волонтерів. Вже кілометри сіток передали хлопцям на фронт. Крім маскування сіток, так іншу допомогу надаємо. Ми, в принципі, все маскування, яке можливо, в принципі, виготовляємо, наші волонтери це виготовляють. Далі ми акумулюємо на собі допомогу від наших партнерів, від міжнародних партнерів, від інших фондів. Це медицина, харчування, засоби побуту, виживання в лісі. Волонтери – це про незламність. 24/7 вони готові допомагати нашим воїнам боронити Україну. Та попри все наближати перемогу. І долучитися може кожен, бо ж і незламним потрібна підтримка. Альбіна Граненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».